Організатором являється чоловік, який працював психологом у всеукраїнській громадській організації, яка надавала реабілітацію наркозалежним. Замість того, щоб лікувати людей, він заробляв на чужому горі. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Організатор затриманий, йому вже оголошено підозру за вчинення тяжкого злочину. Сьогодні він знаходиться вже під вартою. Що до інших членів злочинної групи, слідством вирішується питання щодо вручення їм підозри.